стиль ведучої від українського бренду «Мадам Шері». Вітаю глядачів СТС. Мене звати Юлія Настенко. І команда наших журналістів вже зібрала для вас головні новини середи, 28 грудня. Сьогодні розкажемо про таке. В центрі Сум ледь не зарізали чоловіка. Добровільно затоплює. Вода із Курської може спричинити аварійну ситуацію. У Сумах провели масштабний передноворічний ярмарок. У Сумах на Іллінській на очах перехожих ледь не зарізали чоловіка. Подія трапилася увечері, коли молодик вийшов із бару. Хлопець, будучи на підпитку, звернувся до перехожого за цигаркою. Натомість той покалічив юнака стамескою. Анастасія Комендантова була на місці події. Від неї подробиці далі. На вулиці Ілінській зосереджено працюють правоохоронці. Прохідну частину огородили стрічкою, а опергрупа заміряє численні плями крові. Їх тут залишив 25-річний хлопець, який вийшов з місцевого бару і зчепився із перехожим. У закривавленому снігу знаходять стамеску – інструмент для обробки дерева. Ймовірно, саме нею наносили поранення, від яких залишився кривавий слід на дорозі. Очевидці викликають карету швидкої. Викликали поліцію і нашу бригаду сторонні, які виявили його перехожі. Травму йому наніс невідомий. Крім того, що в нього були множинні травми, він ще був у стані алкогольного сп'яніння, тобто був не зовсім тверезий. Швидка доправляє молодика в обласну лікарню реанімацію. Лікарі кажуть, того вечора хлопець перебував у вкрай тяжкому стані із більше ніж десятком ран на тілі. Аби його врятувати, провели чимало операцій. На щастя, успішних. Ну, от такі колоторізані рани, їх багато. На верхній кінечності, так, в області голови, в області туловища. В настоящее время он в сознании, адекватен, отвечает на вопросы. Ну, не пам'ятаю, що з ним було. Зараз хлопець проходить період реабілітації, спілкуватися з журналістами ще не готовий. Натомість у поліції вже відтворили картину. Виявляється, того вечора потерпілий юнак вийшов із бару на підпитку і почав агресивно вимагати у першого ліпшого перехожого цигарку. Натомість отримав кривавий спротив. Він, підійшовши ззаду до чоловіка, схопив його за шию чи за плечі, повалив на землю. Той витяг із кишені стамеску і стаместкою наніс понад десяток ударів в життєво важливі органи. Нині у поліції вирішується питання, як кваліфікувати злочин. Чи то як самооборону, чи то як замах на вбивство. До того ж, з'ясовують, звідки у перехожого у кишені опинилася стамеска. І поки долю 44-річного кривдника вирішують правоохоронці, передбачити, ким вийде із лікарні хлопець, який замість цигарки отримав десяток поранень стамескою, не можуть навіть медики. Анастасія Комендантова, Олександр Білявський. Новини СТС. А ось ще один сумчанин до смерті забив свого приятеля. Інцидент днями стався в обласному центрі. Чоловіки разом пиячили, а потім розсварилися. Для одного із товаришів потасовка закінчилася фатально. Подробиці – далі. Днями на вулиці Романа Атаманюка перехожі помітили закривавленого чоловіка у вкрай тяжкому стані. Його доправили до лікарні та викликали поліцію. Виявилося, що він був у гостях у свого друга, з яким посварився після кількох випитих чарок горілки. Через деякий час господар квартири прокинувся, виходив на двір, ходив на ринок. А коли прийшов, помітив, що із кімнати, із незачиненої квартири, зник кудись комп'ютерний монітор. Його ж товариш по пляшці в цей час спав. Власника квартири це неабияк обурило, і він відлупцював товариша табуреткою. За ножку взяв і в лоб йому. Потім я йому по спині. Що от удара? Що з ним произошло от удара? Він говорить, зачем ти це робиш? Я говорю, що тобі непонятно, уходи з моєї квартири. Від отриманих травм через два дні чоловік помер у лікарні. Поліція відкрила кримінальне провадження. Тепер зловмиснику загрожує до 10 років за ґратами. Юлія Настенко, новини СТС. Добровільно затоплює. Сумчани, які живуть у приватному секторі на вулиці 2-й Північній, страждають від води, яка йде із Курського мікрорайону. Вона затоплює городи, бо не витікає через трубу. Наскільки ця проблема серйозна, дізнавалася Ірина Котлярова.
Мешканці району Добровільної не можуть зібрати врожай. Через їх городи з Курського мікрорайону по льоньовій каналізації стікає вода. Нас затоплює оце раз, два, чотири, п'ять, шість домів. Огороди, двори, там люки телефонні і водоснабження теж затаплює водою, коли вода це ж йде весною і літом, коли сильні дощі. Вода з Курської має через ось цю трубу витікати в річку Сумку. Але під проїжджою частиною вона зруйнована. І тепер виток води перекритий. Аварійна труба і бордюри, вони не сьогодні-завтра можуть покотитися і взагалі її перекрити. А з тої сторони ось подивитись, вона вже провалилася. Води вже витікати нікуди. І дійсно, комунікації частково зруйновані. Асфальт просів, труба повністю забита, і вода тут точно не потече. До півдороги вже подмито під дорогою. От це вже сама яма, вже провалена повністю, і вона вже на полдороги. І от тут держиться за счет толщини асфальта, а там от дірка під землею. Ось можна взяти, просунути, але тільки ще снігом закидано. До полої дороги той. Оце машина сюди обвалюється і все. Люди пострадають ні за що. Жителі зверталися і до міського голови, і в департамент інфраструктури, але ніхто не хоче брати відповідальність і вирішувати їх проблему. Уже документів пачка по три круга. Ось писали по три відписки з кожного управління інфраструктури і управління дорожнього господарства. А робота не робиться. Дорога все далі і далі провалюється більше. Депутат, який закріплений за цим округом, за проханнями мешканців провів своє розслідування. Навіть викликав патрульних, які зафіксували аварійність ділянки. Та з боку департаменту інфраструктури ніяких дій щодо вирішення проблем немає. Як і депутат, я і мешканці стикнулися з бездіяльністю цього департаменту. І в мене вже, в принципі, не як у депутата, як у платника податків запитання. А навіщо нам такий в лапках топ-менеджер Яременко Григорій Іванович, який ні чорта не робить, чекає, коли тут буде лихо, хтось загине. Ми ж намагалися дізнатися, чого чекає керівник департаменту інфраструктури, та його традиційно немає на місці. А от відповідальний керівник відділу комунального господарства повідомив, думала, що вони цю проблемну ділянку передають на баланс іншого управління. На сьогоднішній день вирішується питання передачі на баланс цієї труби, дороги і, в частності, всіх дорог, які на балансі в нашому департаменті, на управління капітального будівництва дорожнього господарства. Із березня про цю проблему говорять і жителі, і депутат, та ніхто не хоче її вирішувати. Поки відповідні установи перекидають проблему один на одного, проїзд по дорозі, де руйнується труба, залишається вкрай аварійним і небезпечним. Ірина Котлярова, Микола Ніколаєнко, новини СТС. Одне із перших ОСББ, що отримало допомогу від влади. Харківська 5. Саме тут чиновники відремонтували ліфт та замінили вікна. Як тепер виглядає під'їзд у цьому будинку – дивіться далі. Граничний строк роботи багатьох сумських ліфтів вже вийшов. Тож чиновники боруться за їх ремонт. Така у нас ситуація зараз, тому що більше ніж 25 років – це ліфти, більше 30 років – це будинки. Не ремонтувалися капітально будинки. Треба починати це вже сьогодні. Чиновники кажуть, частина коштів для цього ремонту пішла з міського бюджету, а от решту взяли мешканці в кредит. І міська влада допомогла при створеному вже ОСББ, які самостійно взяли будинок в управління грошми, так? І власники насталися байдужими, вони також взяли кредит на енергоефективні заходи в 86 тисяч. До ремонту підйомник тут був аварійним. Останні декілька місяців він стояв. Тепер ті часи мешканці згадують із посмішкою. Були відключені, люди ходили пішки до 16-го поверху, вимучились, бо є мами з немовлятами, є люди похилого віку. Урочисте відкриття з перерізанням стрічки і перший проїзд, як завжди, тестує міський голова. Кабінка, метал. Качественна робота. Хороша організація, да. От що значить нормальна організація, нормальні спеціалісти, нормальне відношення до роботи. На технічному поверсі у машинному відділенні також усе відремонтовано. Ми прийняли рішення зробити модернізацію, тобто старе обладнання, заставити працювати в більш щадящому режимі, щоб воно ще проработало довгі роки, а для цього треба його розгрузити.
зробили плавний пуск та зупинку. Кажуть, це зменшить навантаження на ліфт. І він буде працювати довше. Свою роботу ремонтники порівнюють із машиною. Кажуть, зі старої копійки зробили мерседес. Марія Бульдович, Олександр Сокол, новини СТС. Щороку уряд допомагав регіонам коштами із держбюджету. От тільки нова постанова Кабміну скоротила грошові надходження. Зменшення субвенцій для регіонів усієї України становить 336 мільйонів гривень у новому році. Ці кошти не надійдуть до підприємств, що надають житлово-комунальні послуги. Як це вплине на сумчан – дивіться далі. Екстрене засідання бюджетної комісії облради через нову постанову Кабміну. А зменшилось, це то зменшилось на 336 мільйонів доходи обласного, субвенція з державного бюджету, місцевим бюджетом на надання пільг та житлових субсидій населенню на оплату. Ця субвенція – допомога із держбюджету. Кошти напрямлені на компенсацію витрат на пільги та житлові субсидії для громадян. Тепер же місцева влада буде змушена шукати інші джерела фінансування. Члени комісії прийняли рішення погодити цю постанову за процедурою. Ну, ми не могли розібратися, ми тільки погодили постанову Кабміна. От того, що ми погодимо чи не погодимо, все одно гроші вже ці не прийдуть. От тільки потім вирішили розібратися детальніше. І як це по нашим пільговикам відобразиться? Я не знаю, як на наших пільговиках відобразиться. Я констатую факт. Держава прислала довідку, видала постанову про зменшення. Голова бюджетної комісії каже, звичайні громадяни не мають постраждати від зменшення субсидії. Мовляв, таке скорочення допомоги зачепить лише надавачів послуг ЖКГ. Тобто для громадян не зміниться порядок надання субсидій. А от представники департаменту соцзахисту кажуть, таке рішення не остаточне. Будуть зроблені відповідні коригування. Тобто цей процес ще крапка не поставлена і відповідно будучи питання виноситься на засідання уряду. Найближчим часом буде зрозуміло, чи буде ще зменшуватися субвенція з держбюджету. Марія Бульдович, Олександр Сорбат, новини СТС. Уже за кілька днів мінімальна зарплата зросте вдвічі, а пенсії – лише на 10%. Також із стареньких будуть стягувати податки. У яких категорій заберуть додаткові відсотки та чи є хоча б якісь передумови для більш значного росту пенсій – дивіться у сюжеті. Зараз мінімальна пенсія становить 1250 гривень, а з наступного року вона збільшиться до 1400. При цьому прожитковий мінімум складатиме 1600 гривень, тож пенсіонери фактично лишаються за межею бідності. До того ж, зі зростанням мінімалки удвічі економісти майже одноголосно прогнозують інфляцію. Попередньо у межах 30%. Старенькі розказують, уже звикли виживати на межі можливостей. У майбутнє дивляться без надії. Заплатимо за квартиру, все. Нам більше не о чому думати і нічого кушати. 70% населення не може оплатити свою комунальку і багато розходи. Приходять на ринки і просять одне яйцо побитое. Дайте хоча б одне яйцо побитое. Це чоловік, який проработав всю життя. Може бути, навіть 40-50 років. Будь-яких прогнозів до підвищення пенсії немає. Ситуація у цьому аспекті стає критичною. Про це кажуть і самі можновладці. Робиться все, щоб пенсіонери зовсім, мабуть, щезли з лиця української землі. Що стосується прогнозів, прогнози дуже погані. А ось із тих пенсіонерів, хто отримує більше 12 тисяч гривень, стягуватимуть податок – 18%. Альона Щербакова, Олександр Білявський. Новини СТС. Новий рік – нові податки. Із 1 січня окремі категорії фізичних осіб-підприємців будуть змушені платити єдиний соціальний внесок у розмірі 704 гривень на місяць, навіть якщо тимчасово не мають жодного прибутку. Таке нововведення призвело до масового закриття фізичних осіб-підприємців, особливо тих, які надавали сезонні послуги. Государство, не предупредив бизнес, резко поменяло правила игры и тем самым поставило в бизнес такую не очень хорошую ситуацию. То за вчера только закрылось 150 человек через Центр надания административных послуг ФОПа. Це ті, які перестановили діяльність. На сьогодні процедура припинення підприємницької діяльності проводиться за полегшеною системою у Центрі надання адміністративних послуг.
Система електронних закупівель «Прозоро» почала давати перші результати. Завдяки нововведенню області вдалося заощадити 52 мільйони гривень. Але чиновники зауважують, реалізували лише 65% закупівель. Що ж сталося з рештою торгів – далі у сюжеті. 1 серпня 2016 року в Україні завершився повний перехід на електронні публічні закупівлі через систему «Прозоро». Відтепер усі тендери, які перевищують прогові значення, повинні проводитись через систему. Сайт, на якому кожен українець може побачити, що, де та коли влада придбала для області. Сумщина ж упродовж року значно покращила свій рейтинг серед інших регіонів України за кількістю проведених торгів. У списку вона займає 11-ту сходинку. В області проведено 10,5 тисяч закупівель. Ці закупівлі здійснювалися 752 організаторами на очікувану вартість майже 2,7 мільярда гривень. В результаті проведених закупівель було зекономлено 52,1 мільйона гривень. Втім, наголошують чиновники, існують фактори, які призводять до неефективного функціонування електронної системи та стримують подальший прогрес «Прозоро». Цього року в області не відбулися 35% закупівель. Майже 22% запланованих йшли у розріз із правилами системи. Близько 13% скасували шляхом оскарження. Ми разом з правоохоронними органами будемо розбиратися, промоніторимо минулий рік, зробимо висновки і будемо розбиратися. У 2017-му ж, сподіваються чиновники, система «Прозоро» принесе більше заощаджень для бюджетів. Оксана Щербак, Олександр Сорбат, новини СТС. У Сумах затримали жінку із кілограмом наркотиків. 33-річну сумчанку помітили біля одного із університетів із поліетиленовим пакетом, вщент забитим канабісом. До того ж, при огляді у жінки знайшли ще 3 згортки із тією ж речовиною і пристрій для її вживання. Орієнтовна вартість вилученого товару – близько 30 тисяч гривень. Ласощі, новорічні красуні та подарунки. У Сумах пройшов передноворічний ярмарок. Аграрії всієї області з'їхалися до обласного центру, аби продати товари власного виробництва за низькими цінами. Побувала на ярмарку і наша знімальна група. У переддень новорічних свят у Сумах уже традиційним став святковий ярмарок. Організовує його департамент агропромислового розвитку обласної адміністрації. На площі Незалежності цьогоріч розмістили більше 70 торгових точок. Продавці кажуть, попит на їх товари є завжди, особливо напередодні Нового року. Продаємо мед власного виробництва. І липа, і гречка, і квітковий мед. Бажано все продати. Хотілося б. Найбільший же ажіотаж навколо ялинок. Формована крона, стрижені вони ялинки. Значить, ці будуть до метра 60 гривень, від метр 10 до півтора 100 гривень, від півтора до 2 метрів буде 150 гривень. Є прості, там не стрижені нінці, ці будуть дешевші, стоять від 30 до 60 гривень. Сумчани переконують, ярмарок – чудовий шанс поповнити запаси перед новорічними святами та щоб ціни не вдарили по кишенях. Яблуки, яйця, йолку. Головне, йолку ми купили. І дуже довольна. Йолки шикарні і ціна просто смішна. Придбав гречку, пшено. Ну так, поки ще більше нічого не. Порівняно з риночними цінами нормально. 100 гривень. Оця. Відвідав ярмарок губернатор Микола Клочко. Я вважаю, що це дуже корисна річ, оскільки вона не лише поєднує напряму безпосередника, товаровиробника і покупця. Тут представлені дуже багато товарів. 74 торгові точки приїздять навіть Чернігівської області, як ми бачимо. Окрім продуктів харчування, на ярмарку можна було придбати подарунки та прикраси. Усе за ціною виробника. Юлія Настенко, Микола Ніколаєнко та Олександр Сорбат. Новини СТС. А ось «Укрзалізниця» на новорічні свята дарує сумчанам додатковий потяг до Києва із сидячими вагонами. Зі столиці він відправлятиметься о 5:30 ранку. У Сумах буде вже о 10:30. До Києва із Сум виїхати можна також о 5:30 і о 10:00 ранку опинитись на головному вокзалі країни. Поїзд курсуватиме 30 та 31 грудня, а також 8 та 9 січня. Такою для Сумщини видалася середа 28 грудня. Ми ж продовжуємо тримати руку на пульсі міста та області і готувати для вас тільки найцікавіші новини. Якщо маєте що додати, пишіть або телефонуйте нам. Контакти на екрані. На цьому в мене все. Прощаюся із вами до завтра. Бажаю гарного настрою, злагоди та терпіння у передноворічній метушні. Побачимося!